Потяг із дітьми, які приїхали на Різдво на Тернопільщину, прибув об 11:25. Тут їх зустрічає працівник Тернопільського центру туризму Михайло Фалінський. Є дуже багато історико-архітектурних пам'яток, культури, історії, тому не буду забігати наперед. Ви, я думаю, з цим всім познайомитеся, вам все розкажуть, вас поводять. 11-класниця з Підгорівської загальноосвітньої школи Олена Остругляд на Тернопільщину приїхала вперше. Розповіли нам в школі, що є така пропозиція, що можна було приїхати на свята. Я дуже рада, що я приїхала, хоч і важка була дорога, але я думаю, що буде цікаво. Дев'ятикласник Денис Боровський із Лисичанська каже, як святкуватимуть тут Різдво, ще не знає. Приїхав, щоб дізнатися звичаї, які на Західній Україні, і весело провести час. Разом із дітьми приїхала вчитель Підгорівської школи Тетяна Ткаченко. Я рада, що діти дуже добрі, хороші. Ми приготували теж сюрприз. Ще карава є, ще подарунки вам є. Така акція називається «Схід і захід разом», розповів завідувач відділом Тернопільського центру туризму Михайло Фалінський. Її ініціює облдержадміністрація. Не тільки будуть в сім'ях, не тільки вони будуть ходити на богослужіння до церков, будуть вчити колядки, вони ще, звичайно, будуть проводитись, для них будуть проводитися цікаві і змістовні екскурсії по Бережанщині. Я думаю, що в Бережанщині вони побувають і в замку Синявське, я думаю, що вони побувають у Бережанській ратуші, я думаю, що вони побувають, можливо, на горі Лисоні. Марта Журбаль, Оксана Галіяш, новини.